Шановні глядачі, просимо вас виключити ваші мобільні телефони або ж перевести їх у режим польоту. Василь Сліпак. Сьогодні йому могло би виповнитися 44 роки. Він був енергією, сповнений оптимізмом. 2 метри зросту, пряма спина і правда з вуст. Щоб не трапилось, як би не було погано, він завжди дивився вгору, посміхався, сміявся і завжди йшов уперед. Все в його житті було пов'язано зі співом. Він співав на оперній сцені, він співав на фронті. Сам Василь згадує: «Мої глядачі казали, що я вроджений Мефістофель. Тому, коли пішов на фронт, я взяв собі цей позивний. Але командир скоротив його до міф. Мефістофель. На сцені міф для бойових побратимів». Thank you.
Ми нас дуже не розуміли, ми проводимо агресії, і до цього ніколи не сталося, але ті, хто приходять до нас воювати і збивати, отримують достойну відсіч, бо ми вміємо захищатися.
дня славимо Святослава Хороброго. Славимо Хороброго співака, Василя Сліпака. Нашу націю плюндрували дуже довго. 400, 500, 600 років ми мали велику біду. Але ми вижили, говорив Василь. Україна сильна завдяки своєму народу, а народ наш мудрий.
Студентом Львівської консерваторії. Саме сьогодні, 20 грудня, в день народження Василя Сліпака, минає 8-ма річниця відходу у вічність Олега Семеновича Тимошенка. Thank you.
сестрою, а я називала його братом, згадує оперна співачка Гоша Ковалінська. Коли почалася війна, ми з Василем та нашим другом Кіємом Дюсо створили проєкт під назвою «Друзі опери для дітей», для допомоги дітям-сиротам в Україні. А потім він пішов і не повернувся. На сцені Гоша Ковалінська. Thank you.
Це величезна робота, духовна, душевна, без якої артиста нема. Так вважав Василь Сліпа. Це аура, з якої не можна виходити, інакше губиться весь зміст мистецтва. Християнство – все прекрасне. Зізнався якось Василь. Весь час думаю, а що в цьому такого особливого? Я просто з дитинства захоплююся співом. І для мене це найкраща професія. Thank you.
Він жив тим, що робив. Не просто співав, а був героєм сцени. Однією з улюблених партій Василя була партія Есквіліо з опери Жоржа Бізе «Кармен». Thank you.
Перед тим, як оголосити перерву на 20 хвилин, хочемо запросити вас у хол на другому поверсі, де відбудеться презентація громадських проєктів арт-скверу імені Василя Сліпака, що на Андріївському узвозі у Києві, та конкурс кращих робіт на пам'ятник співаку. Даній виставці ми завдячуємо волонтерам громадської спілки «Музичний батальйон». Оголошується антракт 20 хвилин.